На відео ви бачите, як проводять експрес-тести на COVID-19 кондукторам тролейбусів Хмельницького комунального підприємства «Електротранс». Тестує завідувачка лабораторії міської поліклініки номер 4 Віола Харчук. На забір біологічного матеріалу необхідно близько півхвилини часу. Віола Харчук розповідає тест німецького виробництва. Відкривається серветочка, обробляється пальчик, витирається серветочкою. Скарифікатором робиться прокол безім'яного пальчика. Набирається спочатку кров, потім реактив-буфер. Капається в ту саму луночку, куди капнулася кров. Віола Харчук додає, дві смужки на тесті означатимуть позитивний результат коронавірусу. Тест і контроль. Полоска на контролі – тест дійсний. Немає полоски на тесті – тест негативний. Дві смужки на контролі і на тесту – тест позитивний. Результати цього експрес-тесту можна отримати від 5 до 10 хвилин, каже лікарка. Серед тих, кого тестували, кондуктор Андрій Кондратюк. Для нас важливий цей тест в тому, що ми від початку карантину спрацюємо з людьми, і ж ми не знаємо, хто звідки приїхав. Різні люди бувають, ж ніхто нам не скаже. Чоловік додає, наразі пасажири дотримуються карантинних вимог. Більше заходять пасажири в засобах індивідуального захисту, так як вони розуміють, що це залежить життя їхнє. Я не хвилююсь. Треба до життя ставитися спокійно і бути рівноважним завжди. Тестували і кондукторку Альону Бойко. Жінка каже, поки чекає на результат, хвилюється. Цікаво знати про свій стан здоров'я. Вдома маленька дитина, тому переживаю. Взагалі-то люди стараються дотримуватися, і ми також. Вдягаємо маски, захисні рукавиці, все. Результати усіх 15 експрес-тестів, які провели сьогодні кондукторам, негативні, каже Віола Харчук. Директор «Електротрансу» Віктор Поломарчук розповідає, всього зробили тести 40 водіям і кондукторам. Це категорія працівників, які безпосередньо контактує не тільки з мешканцями, не тільки з пасажирами, а ще й з грошима. Тобто вони в першу чергу наражають себе на небезпеку. Не один раз на день проводимо дезінфекцію наших транспортних засобів і тролейбусів, і автобусів. Відповідно, ми забезпечуємо наших працівників масками, рукавичками. Віктор Поломарчук додає, всього в електротрансі працює 302 водії і кондуктори. З них 28 осіб віком від 65 до 80 років перебувають на самоізоляції. Випереджаючи події людей, які працюють кондукторами, і вони мають вже трошечки старший вік, щоб вони в добровільному порядку пішли на самоізоляцію. Вони це зробили. На сьогоднішній день більше 28 чоловік знаходяться на самоізоляції. Слава Богу, вони себе почувають нормально. Вони розуміють, що сьогодні є така необхідність. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.